Доброго вечора. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії працює Володимир Степанов. Зараз коротко про головне у випуску. Сьогодні останній день роздачі бюлетенів окружними виборчими комісіями. На одній з них побували кореспонденти Суспільного. У зв'язку з позачерговими виборами до Верховної Ради України правоохоронці працюють у посиленому режимі. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» завершує підготовку до сезону 2019-2020. Сьогодні останній день роздачі окружними виборчими комісіями бюлетенів та канцелярії. За даними Держреєстру виборців, на Миколаївщині 924 дільниці, де 21 липня голосуватимуть за депутатів до Верховної Ради. В Миколаєві три окружних виборчих комісії – в Центральному, Заводському та Інгульському районах. На одній з них побували кореспонденти Суспільного. Окружна виборча комісія номер 129 розташована в адміністрації Центрального району. Тут роздачу бюлетенів та канцелярії розпочали 18 липня, говорить член ОВК Володимир Лісняков. Ми розподілили обов'язки. Відповідно до цього розподілу кожен член комісії робить свої справи. Один видає канцелярію, от, зокрема я, інші видають бюлетні, треті видають посвідчення. Тобто всі займаються тим, що передбачено постановою, яку ми прийняли вчора. А вчора ми видавали комісіям дільничним Вітовського району, 41 комісія в Вітовському районі по 129 округу, вони всі отримали. І на сьогодні на ранок ми точно знаємо, що всі провели підрахунок бюлетнів, проблем не виникло, все нормально. Ну, кількість бюлетнів відповідає тому, що було передано нам від ЦВК і відповідно ми передали на дільничні виборчі комісії. Комісія складається з 16 людей. Щоб отримати все необхідне для проведення голосування, членам дільничних комісій треба бути в складі трьох осіб. Після цього до дільниці їх супроводжуватиме поліцейський. Загальна кількість бюлетнів, які нам передали від ЦВК, по одномандатному округу, тобто це по щодо кандидатів по мажоритарному округу, це 145 512 бюлетнів, а по багатомандатному округу загальнодержавному це 145 448 бюлетнів. Ну, нормально, ми порахували, всім вистачить. Станом на 13-ту годину бюлетені отримали 33 дільниці Центрального району. Зразки виборчих бюлетенів розміщені на сайті Виборчкому. Зокрема, в бюлетені по загальнодержавному багатомандатному округу 22 політичні сили. Катерина Балєєва, Сергій Куропятник, новини UA Миколаїв. Дільнична виборча комісія номер 480-417, що розташована в селі Зарічне Миколаївського району, отримала вологі бюлетені. Голова окружної виборчої комісії номер 127 Ірина Домарацька каже, з ознаками пошкодження від Центральної виборчої комісії отримали одну пачку документів, в якій було 500 бюлетенів, частина з яких мокрі. Машина, яка прийшла, з якою ми вивантажували бюлетені, в неї частина даху була відсутня. Ось такий фельд'єгерський зв'язок. І дощ був якраз, коли машина до нас йшла. Ми їх приймали на відкритому засіданні, ми їх вивантажували. Одна пачка мала явні ознаки того, що вона намочена. Це було тільки з одного боку по пачці. Ми приймали їх вже з актом від фельд'єгерського зв'язку і на цю пачку є акт на підмочку. Члени ДВК розклали пачку, щоб бюлетені підсохли, і коли вони почали висихати, вони почали змінювати колір. Ці бюлетені ми будемо використовувати в останню чергу з цим актом, в разі якщо буде висока явка, тому що бюлетені даються з невеликим запасом. Ми підозрюємо, що явка буде невисокою, до 50%, тому тих бюлетенів, які є, має вистачити для голосування. Хоча навіть на підмочених бюлетенях чітко читається округ, номер дільниці, всі прізвища, підводи. Куди бюлетень змінив тільки колір. Цього тижня у зв'язку з позачерговими виборами до Верховної Ради України правоохоронці працюють у посиленому режимі. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника Головного управління Національної поліції у Миколаївській області Максим Ахрамєєв. На даний час поліцейськими взято під цілодобову охорону 490 дільничних виборчих комісій, а також 6 окружних виборчих комісій. Поліцейські готові до виконання своїх функціональних обов'язків. Ми забезпечуємо охорону громадського порядку на вулицях міст та районів. Для ефективної діяльності всіх відомств, діяльність яких спрямовує та координує Міністерство внутрішніх справ,
інших правоохоронних органів, окружних виборчих комісій, а також для швидкого реагування на оперативну ситуацію в Головному управлінні Національної поліції Миколаївської області розгорнуто ситуаційний центр, який працює в цілодобовому режимі і буде працювати до закінчення виборчого процесу. Протягом агітаційної кампанії правоохоронцям надійшло 196 повідомлень про можливі порушення передвиборного законодавства. За результатами проведених перевірок із 196 повідомлень, 104 не знайшли свого підтвердження. Ще по 27 тримає перевірка. Складено 83 адміністративних протоколи. На розгляд суду поліцейські направили 73 адміністративних протоколи. До єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості за 4 кримінальними правопорушеннями. Про порушення передвиборчої агітаційної кампанії розповів сьогодні під час прес-конференції координатор спостереження громадської мережі «Опора» за виборами в Миколаївській області Дмитро Баштовий. Без Василя Мосякіна, який загинув 16 липня у Первомайську, із 88 кандидатів, що балотуються в народні депутати, активними були 75. З 22 партій 17. Агітація відбувалася через зовнішню рекламу та в місцевих медіа. Кандидати-самовисуванці організовували концерти, змагання, спілкувалися з виборцями особисто, говорить координатор спостереження громадянської мережі «Опора» Дмитро Баштовий. В період з початку червня і по кінець липня, а по сьогоднішній день, було проведено близько 600 всіляких зустрічей, концертів, змагань кандидатами по одномандатним округам. І відповідно роботи було з точки зору як організації нас багато. Ми аналізували всю активність. Зафіксували порушення під час розповсюдження агітаційної продукції без вихідних даних. Незазначений тираж, замовник, відповідальна особа за друк. Ми зверталися до поліції, але більше до сьогоднішнього дня ця ситуація виправлялась. І наразі це порушення було усунено, в принципі, всіма кандидатами і суб'єктами виборчого процесу. На той момент це були партії найбільше Європейський Союз, Європейська Солідарність, Опозиційний блок та Опозиційна платформа «За життя». А з кандидатів ми зверталися як по агітаційній продукції Бориса Козира, Артема Ільюка, Анатолія Дворника, Анатолія Гасюка. Порушували кандидати і правила благоустрою міст Миколаєва, Вознесенська, Первомайська. Первомайську складалися адмінпротоколи по розміщенню агітаційної продукції на багатоповерхових будинках. Агітаційної продукції Аркадія Карнацького були складені адмінпротоколи. Зафіксували порушення щодо надання виборцям товарів, послуг, робіт тощо. Кардіограф Володимира Тимошина, якщо просто я підсумовую, взагалі всі звернення і що було зафіксовано. Зверталося про розповсюдження ручок і блокнотів Ігора Павлова по 127 округу. Було звернення по роздачі морозиво Максима Невінченого на його заході агітаційному. Так само ми зверталися по кулькам, які були розповсюджені Ігорем Дятловим на святі в Очакові з нагоди Воєнно-морських сил. Зверталися з приводу Анатолія Петрова, який встановив площадку безкоштовну, де проходила агітація. Олена Бондаренко, вона годувала пенсіонерів на протязі останніх 2 тижнів до дня виборів, це точно, різними харчами, там піцею і всім іншим. У нас була послуга надана Ольгою Покровською. Чому ми звернули на цю увагу? Тому що її конкурс «Декультура», де вона обіцяла надати путівки на відпочинок на море, все ж таки ми розглядали з точки зору підкупу, тому ми звернули на це увагу і подзвонили, взяли коментар. Послуга Олександра Жолобецького, який організовує безкоштовні медичні огляди. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний. Новини на ЮА Миколаїв. Миколаївська місцева прокуратура номер 1 Миколаївської області відкрила справу відносно зловживання службовим становищем голови адміністрації Центрального району Олександра Берези. Телефоном інформацію підтвердила речниця прокуратури Миколаївської області Валерія Власова. Приводом для позову стало нібито зловживання владою та агітація Олександром Березою за одного з діючих нардепів, який балотується цьогоріч повторно. Про це йдеться у витязі з єдиного реєстру досудових розслідувань.
Дивіться, я думаю, що оскільки ми зараз знаходимося у виборчому процесі, і коментувати цю ситуацію не вдасться без визначення там тих чи інших осіб, які є кандидатами в народні депутати, я думаю, що більш правильніше буде її цю ситуацію відкоментувати вже після того, як відбудуться 21 липня вибори до Верховної Ради України. Речниця прокуратури Валерія Власова телефоном говорить, що до виборів не коментуватимуть ситуацію. Звертаємось до спостерігачів громадянської мережі «Опора». Проблема заключається в тому, взагалі полягає в тому, що в принципі ця підтримка, вона часто стосувалась з точки зору взаємодії як народного депутата, так і представника органів місцевого самоврядування. Тому притягати ми чого не зверталися, тому що доказова база дуже маленька, щоб довести взагалі, що він власне агітував чи допомагав саме в агітаційних заходах. На якихось організованих заходах з точки зору як кандидатом Береза рідко був, або взагалі був нами не зафіксований. Тому, власне, якщо ми єдине, що спостерігали, все ж таки більше таке суб'єктивне розповсюдження його в Фейсбуці, на його власній сторінці, де це можна розцінити як агітацію, але з точки зору заявників ми не виступали, і відповідальність взагалі за це, за таку, це і адміністративна. Матеріал про народного депутата Артема Ілюка завершує серію сюжетів про тих депутатів, які повторно подали свої кандидатури до Верховної Ради України. Артем Ілюк – народний депутат з 27 листопада 2014 року. З 2010 по 2012 роки в Миколаївській міській раді очолював фракцію партії регіонів. Потім був у фракції партії регіонів Верховній Раді України. Вийшов з неї 22 лютого 2014 року. Зараз член депутатської групи партії «Відродження». Депутат був відсутній на засіданнях Верховної Ради України 23 рази і подав більше всіх інших миколаївських мажоритарників правок – 133. 10 разів виступав з місця, жодного за трибуною. Повторно йде на парламентські вибори по 128 округу. Своїми досягненнями за період каденції Артем Ілюк називає наступне. Є ряд проєктів, касаємо. Є низка проєктів, які стосуються портової галузі та наших підприємств. Тобто моя основна задача – зробити так, щоб бюджет міста Миколаєва наповнювався в рази більше і ці кошти спрямовувалися на ремонт доріг, об'їзної в Корабельному районі, залізничних переїздів. Тобто все, що сьогодні турбує і заважає людям нормально існувати. Я залучив близько 40 мільйонів гривень для наших містян. Як їх використовувало місто – це інше питання. Але у будь-якому разі, там, де я займаюся питанням, все триває чітко і зрозуміло. Захист «Зорімаш-проєкту». Нам вдалося відстояти інтереси працівників, нам вдалося заблокувати тіньову приватизацію, і нам вдалося, щоб люди, коли їх принижували, а потім маніпулювали, коли давати їм премії, коли не давати. Ми відстоювали їх інтереси. Артем Ілюк під час своєї предвиборчої програми обіцяв, що депутатська група «Відродження» буде вимагати перегляду споживчого кошику. За період каденції народного депутата Артема Ілюка «Відродження» не подавала таких запитів та не ініціювала перегляд споживчого кошику. Сьогодні, якщо говорити і аналізувати предвиборчу програму на 2019 року, ми можемо говорити, що більш ніж 50% предвиборчої програми кандидата в народні депутати Артема Ілюка на 9-ту каденцію не є повноваженнями народного депутата. За словами координатора громадської мережі «Опора» Дмитра Баштового, агітаційна кампанія Артема Ілюка є інтенсивною. Артем Ілюк розпочав свою роботу ще у червні місяці. Він розпочав її, по суті, звітування про свою діяльність. Вона була висвітлена на зовнішній рекламі
по суті, це стало причиною також невеликих конфліктів нашої організації з командою народного депутата, в контексті того, що вони вважали, це також не є, що це не є агітаційною продукцією. З нашого боку, ми, виходячи з виборчого законодавства, 68 статті, все ж таки вважали, що це є політична реклама в той момент, коли він був зареєстрований вже кандидатом. Тому ми зверталися до поліції щодо якраз розповсюдження цих агітаційної продукції на зовнішній рекламі без вихідних даних. Під час поточної передвиборчої кампанії Артем Ілюк обіцяє підвищити рівень життя кожної миколаївської сім'ї, покращити інфраструктуру міста тощо. Глобальний – це перше, «Зоря-Маш-проект». Із глобальних – це перше «Зоря-Маш-проект». Я готую пропозицію президентові України Володимиру Зеленському, щоб ми вирішили питання щодо наповнення держзамовленнями підприємства. Колишній порт Октябрський – це зараз порт Ольвія. Я хотів, щоб місто і я над цим працював і взяв його в управління. У мене є законопроект, який дозволить знизити, прибрати цей ПДВ з ціни на газ, а значить знизити на 20% ціну на газ. За даними аналітичного порталу «Слово і діло», на посаді народного депутата України Артем Ілюк виконав 12% обіцянок. Загалом їх було 17. Це не менший показник серед інших депутатів-мажоритарників. Нардеп не погоджується з цим. Я кілька разів писав їм листи про те, коли вони беруть виконані мої обіцянки і ставлять невиконаними. Мені не зрозуміла їхня політика. Я входжу в десятку найвідповідальніших депутатів Верховної Ради. Тому що вони пишуть, нехай залишається на їх совісті. Ніна Булах, Василь Філімон, новини ЮА Миколаїв. Сьогодні опівночі закінчується передвиборна агітація кандидатів у народні депутати України на позачергових виборах до Верховної Ради. До яких технологій вдаються штаби політиків, аби спантеличити виборців, розповідає політтехнолог Олександр Рухмановський. Одна з найпоширеніших технологій, каже Олександр Рухмановський, заклик зіпсувати бюлетень шляхом неправильного голосування. Постав там дві галочки або постав скільки-небудь позначок більш ніж одну. Там подається під різними соусами, або потрібно вибрати двох представників, наприклад, як зараз «Слуги народу», або це там єдиний спосіб правильного зголосування. Насамперед виборці повинні знати, що більш ніж одна позначка в бюлетені, бюлетень буде признано недійсним. Тобто не вірте нікому і нічому, хто говорить, що потрібно ставити більш ніж одну позначку, плюсик або галочку. Це фейк, це неправда. Розповів Олександр Рухмановський про фіктивні повідомлення щодо зняття кандидатур з голосування. Виборців питаються донести думку, що його кандидата вже немає у списку. Але це ж також неправда. Ми зараз наприкінці виборчої гонки, та ніхто не може бути знятий ніяк фізично з виборів. Єдиний випадок, якщо кандидат вмер. І, на жаль, вже в Україні два випадки таких, якщо я не помиляюсь. Але на даний момент всі ті, хто є в бюлетені, всі ті будуть в бюлетені. І всі ті, за всіх тих кандидатів, ми можемо голосувати, не вірте, це якщо говорять, що кандидата не буде. Фіксують також агітаційну продукцію з чорним піаром. Якісь випускаються там друковані листівки або знов такі газети з несамітницями, ну, наприклад, там, що кандидат там, що кандидат зізнається, що він є якимось там прихильником ісламського джихаду та буде різати всіх іноверців. Тобто, якщо ви бачите, що якось раптом з'явилася продукція, якою кандидат щось дуже погане і там нехороше говорить про себе, то скоріш за все це є так званий чорний піар. Чорний піар технології, які запускають напередодні виборів штаби конкурентів, щоб знизити рейтинг вашого кандидата. Тобто перевіряйте інформацію, не вірте особливо там, у суботу та неділю, день голосування, не вірте нікому і нічому. Нагадаємо, у суботу, 20 липня, заборонена будь-яка агітація кандидатів. Катерина Балєєва, Василь Філімон, новини ЮА Миколаїв.
Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» завершує другий етап підготовки до нового сезону, який «Корабели» проводили у місті Буча, що у Київській області. Збір команда Сергія Шищенка розпочала на початку липня. Протягом цього періоду зіграли 5 контрольних матчів. Поступилися «Колосу» 0-6, «Олімпіку» 0-5 та «Оболоні Бровар» 0-3. Та зіграли в нічию з «Арсеналом» та «Динамо» 19, 1-1 та 0-0 відповідно. У Київській області «Корабели» зіграють ще 2 спаринги. Сьогодні з «Шахтарем» 21, завтра проти Житомирського Полісся. 27 липня розпочнеться чемпіонат України серед команд першої ліги. У першому турі Миколаїв зіграє на виїзді суперник «Гірник Спорт» з Горішніх Плавнів. На цьому у мене все. Я з вами прощаюся, бажаю гарних вихідних, на все добре.